Привіт, Оксана! Привіт! Привіт! How do you say food and drink? Їжа та напої. Today the lesson is about food and drink. Сьогодні урок про їжу та напої. Напої. Добре. Let's learn a few words про їжу та напої. Давайте вивчимо кілька слів про їжу та напої. Okay. So, orange juice. Апельсиновий сік. Це їжа чи напої? Сік is juice. Appelsin is orange. So, orange juice is Апельсиновий сік. апельсиновий сік. Це напій. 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 Дуже добре. Напій. Лате. Це їжа чи напій? Лате. Це напій. Напій. Дуже добре. Наступне. Млинці з медом. Це їжа чи напій? Мед – це honey, але млинці не знаю. Млинці – це pancakes. Млинці. Млинці з медом, тож це їжа. Так, це їжа. Дуже добре. Суп. Чи ще ми говоримо зупа? Зупа. Зупа. Суп. Ти їси чи п'єш суп? Ми їмо суп. Їмо. Ми їмо суп. Я думаю, супа – це їжа. Суп – це їжа. Або зупа. Зупа – це їжа. Їжа. Так. Добре. Окей. Orange juice. Апельсиновий сік. Latte. Лате. Soup. Суп або зупа. Pancakes. Млинці. З медом. Млинці з медом. Млинці з медом. Дуже добре. Шоколадний торт. Це їжа. З гарячим шоколадом. Гарячим шоколадом. Гарячий шоколад. Гарячий шоколад. What is гарячий? А що, як ти думаєш? Гарячий шоколад. Hot chocolate. Гарячий is hot. Yeah. Добре. Хочеш шоколадний торт з гарячим шоколадом? Так. Дуже добре. Добре, Рут. Омлет з сиром. Це їжа чи напій? Омлет з сиром – їжа. Тост з авокадо. Це їжа чи напій? Їжа. Смачна їжа. Дуже добре. Лимонад. Лимонад – це напій. Так, дуже добре. Паста з грибами. З грибами sounds like with fish. Паста з грибами це is pasta with mushrooms. Гриби це mushrooms. Гриби – це mushrooms. Yeah. Окей, паста з грибами. Pasta with mushrooms. Yeah. Паста з рибою. Паста з рибою, паста with fish. З рибу. Риба – це fish. Риба – це fish. Yeah. Рибами – mushrooms. Гриби – mushrooms. Паста з грибами. Риба – це fish. Паста з рибою. Дякую. Окей. How do I say I'm hungry? Я голодний. Я голодний. Я голодна. Голодна. Я голодна. Я голодна. Я голодна, так. Так. Я хочу їсти. Також ми кажемо, я хочу їсти. Я хочу їсти. I want to eat. Так. Я хочу їсти. I do. Download the cafe PDF and we'll see you next time. До побачення. Бувай. Бувай.